Вітаю! Позаду два важких тури змагань. Плідна праця учасників, тренерів та організаторів. Вибір зроблено. І залишається лише самий солодкий момент, особливо для переможців – момент нагородження. Запрошую на церемонію нагородження 6-ї міжнародної відкритої студентської олімпіади з програмування KPI Open 2011. Уважаемые участники нашей Олимпиады, 6-й Международной Олимпиады имени Глушкова-Лебедева KPI Open 2011, разрешите открыть наше заседание совместное с вами по поводу подведения итогов нашей Олимпиады и вручения призов победителям. Мы бы хотели вручить соответствующие сертификаты, скидочные сертификаты, которые для каждого члена победителя в сегодняшнем туре по Олимпиаде получают скидку на 10, 25 и 50% участия в этой школе. И я приглашаю сюда команды, которые завоевали соответствующие места для получения сертификата. Доброго дня, Антон. Скажіть, будь ласка, які критерії вам допомогли в третій раз стати переможцем Олімпіади? По-перше за все, це праця. З першого разу, як ми виграли цю Олімпіаду, що було 4 роки назад, у нас команда не змінилася. Я постійно приймав участь в Олімпіадах саме з Ромою. Впродовж цих 4 років ми постійно змагались, їздили за кордон на всі Олімпіади разом. Тому в нас якби утворилась вже така злажена команда з ним, і ми вже розуміємо один одного на співслова. Також, що важливо, це постійно приймати участь в Олімпіадах, щоб не втрачати цю форму, бо як тільки ти перестанеш участвувати, форма втрачається, і вже ти не можеш досягти таких великих результатів, то якби основне – це знайти людей, з якими тобі буде приємно приймати участь в Олімпіадах, які тебе розуміють, а також постійно тримати себе в тонусі і приймати участь в Олімпіадах. Перед тим, як прозвучить гімн, і перед тим, як ми сфотографуємося на пам'ять, ще раз пригласіть сюди команду побідителів і вручіть їм наш кубок KPI Open. Очередной кубок KPI Open для команди The Dragons. Прошу, як слідує, поприветствовать эту команду, ибо они действительно молодцы.